Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про те, як на Дніпропетровщині минули вихідні. Тобто сьогодні в наших гостях радниця голови Дніпропетровської ОВА Наталія Бабаченка. Пані Наталія, вітаю вас. Доброго ранку. Тож, розкажіть, будь ласка, про ситуацію, як минули вихідні. На жаль, маємо прильоти і в суботу, і в неділю на Дніпропетровщині. На жаль, у нас такі були складні вихідні, і росіяни атакували два міста нашої області, це і Дніпро, і Кривий Ріг. У суботу прилетіло у Дніпро, відразу дві ракети влучили у двох районах міста. У Амур, Нижньодніпровському району, поцілили по мирному кварталу. Там 4 будинки зруйновані вщент ракетою і понад 60 пошкоджено. Руйнування серйозні, бо такий був дуже нищівний удар. І дивом люди залишилися живі. Вони реально народилися у сорочках там, у тому кварталі. Після цього удару, на жаль, маємо 13 поранених. Із цих 13 людей троє й досі перебувають у лікарні. Це юнак, йому 17 років, це 59-річна жінка, і це жінка 77 років. Вона у найважчому стані. Вона зараз знаходиться у реанімації на штучній вентиляції легень, оскільки отруїлася чадним газом. Її рятувальники дістали з-під завалів власного будинку, і він був не тільки зруйнований, але й горів. І друга ракета у суботу вцілила у Самарському районі у склади. Там понад добу тривала рятувальна операція, бо була ймовірність того, що під завалами знаходиться людина. І, на жаль, вчора чоловіка, працівника цих складів, знайшли мертвим. Дуже співчуваємо родині загиблого, життя якого забрала Росія. Що говорити в цілому про ситуацію в Дніпропетровській області? Ситуація в цілому в Дніпропетровській області складна, але контрольована. Зараз у нас в регіоні діють екстрені відключення електрики. Було невеличке послаблення у суботу, оскільки ми втиснулись у ті ліміти, які нам надав «Укренерго», але пішло переспоживання, оскільки коли всі ми отримали електроенергію, то дуже багато людей почали її понад норму, скажімо так, хоча нема ніякої норми, тобто використовувати більше, аніж можна. Бо зараз ситуація така, що всі електроприлади потрібно вмикати по черзі, не можна вмикати все підряд. Тобто, якщо дали електрику, це не означає, що можна, знаєте, увімкнути праску, увімкнути пральну машину, увімкнути бойлер. Там, потрібно все одно дуже жорстко економити, бо від того залежить, що буде з відключеннями надалі, і від того залежить, чи отримають електроенергію ваші сусіди. Бо зараз ситуація така, що ввели от від ранку екстрені відключення через те, що ми вже не втискаємось у ту норму, яку маємо, у той ліміт, який маємо, тому ми живемо з економією постійно. І хочу сказати про те, що взагалі весь оцей опалювальний сезон і вся ця зима у нас повинна пройти під гаслом економія, економія і ще раз економія, бо по-іншому просто не буде. Потрібно споживати економію лише в тих об'ємах, які життєво необхідні. Бо і не вмикати, наприклад, обігрівач, да, або вмикати його лише вночі після 23-ї, бо це все допоможе нашій енергосистемі. На жаль, вона все ще дуже знесилена через ворожі обстріли. Наші енергетики – справжні герої, вони роблять все можливе і неможливе. Я вам скажу, що вони роблять неймовірне насправді для того, щоб повернути світло у наші домівки. Але ми теж повинні їм допомогти. І ми повинні допомогти нашій енергосистемі. А потім вона уже сторицею віддасть нам електроенергію, коли буде полагоджена і коли оговтається від оцих ударів. Отака ситуація на зараз. Так, власне, деякі експерти, політичні, економічні, кажуть, що це ще не був блекаут. Ні, це ще не був блекаут. Тижні. Тобто нас чекає, можливо, через Росію набагато більші атаки. І ми маємо бути до них готові. А захистити себе можемо лише мінімальною економією електроенергії. Так, і ви вірно говорите про те, що ми повинні бути готові до будь-чого, що може утнути Росія знову. І ми розуміємо, що вони знову можуть завдати ударів по нашій енергосистемі, висока ймовірність таких ударів.
І тому кожен з нас повинен бути готовий до того, що нам потрібно буде кілька днів, що ми змушені будемо кілька днів, да, бути без електрики, можливо, там без води також. Тому потрібно мати якісь запаси вдома і води, і свічок, і якихось харчів, щоб ми більш-менш нормально, ну якщо можна взагалі вживати слово нормально, да, у цій ситуації, щоб ми могли пережити оцей такий складний період, якщо він у нас буде. І ми повинні набратися терпіння, набратися впертості, у нас все буде добре, але потрібно пережити оцей складний час. Ну, до речі, голови громад Дніпропетровщини звітують, зокрема, ми коли спілкувалися з мерами міст Дніпропетровщини, вони казали, що готові до зими, до найважчої. Там окремо навіть от кожна громада дбає про продовольчу безпеку, робить запаси продуктів, а хтось так якимись силами, грантами закуповують, або власними коштами навіть закуповують генератори. Тобто це важливо, аби кожен подбав про себе і про слабших, які поруч з нами. Це справді важливо. У нас немає зараз питань з продовольством. Да? У нас все нормально. Магазини всі працюють. Є магазини, які мають генератори. Є заправні станції, які мають генератори. Тобто з продовольчою безпекою зараз усе гаразд. І не потрібно йти до магазину, скуповувати все підряд. До речі, помітили паніку того тижня, на жаль. Я не можу сказати, що це паніка, але, знаєте, люди прийшли про всяк випадок. Це був такий штучний ажіотаж, бо насправді і хліб був, і вода була, і всі продукти були, і вони є і зараз. Якщо ми з вами підемо в будь-який магазин, ми побачимо, що все є. Тому не потрібно його закуповувати, знаєте, більше, ніж ви зможете його споживати. Бо, ну, просто навіщо набирати продуктів стільки, скільки вам їх не потрібно. Тому треба, знаєте, спокійніше до того ставитися. Я розумію, що то складно, да, бо кожен думає, ой, а як же я буду, не дай Бог, у мене не буде там дві або три доби світла. Ну, якось буде вся країна, і ми всі розуміємо, що буде складно, але ми то переживемо. Але буде. Так, але буде. Да, бо все є, все було і все буде Україна. Так. Ну, все ж нашим хлопцям наразі в окопах на морозі набагато гірше, тому... І складніше. І так, електрики у них немає, і опалення теж, і їм набагато складніше. Тому ми повинні допомагати в тому числі і їм. Да? От ми, тим, що ми тримаємося, ми допомагаємо їм там на передовій. Гуртуємося. Власне, так. В тому числі в пунктах незламності. Так. Вони з кожним днем на Дніпропетровщині все більше. Розкажіть трошки. Так, цих пунктів все більше. Що таке пункт незламності? Це місце, в яке може прийти будь-яка людина, коли в неї немає електроенергії. І перше, підзарядити мобільний телефон. Друге, випити склянку гарячого чаю. Третє, просто зігрітися і провести там час, оскільки в неї вдома може бути холодно. Більше того, в таких пунктах є навіть іграшки для дітей. Тобто там є розфарбовки, можна посидіти, там почитати, і там завжди ж є електроенергія, або ці пункти на генераторах. Ці пункти, хочу наголосити, що працюють і зараз, але вони працюють просто від електроенергії, яку ми всі зараз маємо. Але якщо її не буде, вони будуть працювати на генераторах. І там також є інтернет, тобто можна буде зателефонувати близьким, можна буде поговорити, сказати, що зі мною все нормально, я от зараз перебуваю в такому-то місці, і просто передати, знаєте, привіт мамі, татові, брату, сестрі, ну, своїй родині чи якимось близьким. У нас таких пунктів зараз понад 200 в Дніпропетровській області, і вони продовжують відкриватися. Карта цих пунктів є на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Кожен орган влади теж розміщує адреси цих пунктів у себе на Facebook-сторінках, на своїх сайтах. Більше того, у органах влади, якщо хтось не може скористатися, наприклад, сайтом, да, або Facebook-ом, то в органах влади є списки цих пунктів, можна піти і подивитися, де вони є. Єдине, у Нікопольському районі, там, де є загроза постійних обстрілів, адреси у інтернеті виставлятися не будуть. Просто можна буде прийти до органу влади і побачити, ознайомитися зі списком, де знаходяться такі пункти. Добре, зрозуміло. Також хотілося б вас запитати про допомогу бізнесу. Що я маю на увазі? Такі ж самі, грубо кажучи, маленькі пункти незламності, мені здається, кожен торгівельний центр, який має генератор і працює з генератором, я особисто бачила торгівельний центр, і там дуже багато було людей, коли вдома в них не було світла, біля розетки кожної, ще така, тобто
переноска, і там ще додаткові розетки, і всі якось діляться, всі гуртуються. Звісно, ніхто нікого не виганяє на вулицю. І це важливо. Тобто, наскільки, яку роль відіграє малий та середній бізнес от за час термінових таких відключень? Ну, от зараз, коли в середу і в четвер була проблема з електрикою, да, коли от були ці сильні удари і знеструмили частину країни, то бізнес дуже активно включився. І ті підприємства, ті магазини, ті заправки, там ще якісь, да, підприємства, де була електрика або де були генератори, вони дійсно допускали людей і можна було підзарядитися. Більше того, після цієї ситуації дуже багато мереж оголосили про те, що вони готові допомагати людям. Нова пошта про те заявила, АТБ, дуже багато різних супермаркетів, автозаправки про це сказали. Більше того, сказала про це поліція, що можна заходити в відділки і підзаряджати телефон, сказала про це пожежна служба. Тобто, дивіться, включилися всі, ми українці, ми один одного у біді не лишаємо. Тобто, якщо станеться от така прям дуже критична якась ситуація, то, звичайно, ми всі будемо один одному допомагати. Ми тут теж, да, кожен, навіть додому можна до себе впустити якихось людей, просто для того, щоб вони підзарядили телефон, якщо є така потреба, якщо, наприклад, у когось є світло, а у когось його нема. Ну, це нормально. Ну, це просто допомога один одному у такій скрутній ситуації. Просто якщо росіяни думають, що від того, що у нас з вами не буде світла та води, то вони нас зламають – ні. Я скажу, ми ще будемо ще більш загартованими у цій ситуації, але ми її теж переживемо і переживемо достойно. Так, справді, двоє тупість ворога, який сподівається на те, що він нас зламає, те, що ми будемо сидіти без світла. А в такі часи, коли люди сидять без світла, у нас з'являються нові лозунги щодо світла і росіян. Тому, ну, власне, вони це все бачать і чомусь ніяк не роблять висновки. Ну, бо вони інші, розумієте, вони інші, вони думають, що їх би це зламало, але ми не такі, як вони, і нас це не зламає. Рухаємося далі. Енергетикам дуже вдячні, вони справді роблять велике діло і гріх жалітися. І мені здається, люди, які дзвонять на гарячі лінії в ДТЕК, ну, але, на жаль, вони завжди вони будуть. Завжди будуть. Щодо роботи комунальних служб взагалі Дніпропетровщині, чи в звичайному режимі вони працюють? Вони зараз працюють в посиленому режимі. Зараз більше аварійних бригад і у енергетиків, і у комунальників. Чому? Якщо трапляється якась надзвичайна ситуація, а ми зараз бачимо, що їх трапляється більше, аніж зазвичай, то ці аварійні бригади повинні якомога швидше все полагодити, тому їх більше. Більше того, перед початком опалювального сезону усі ці аварійні бригади проходили спеціальні навчання, їх навчали рятувальники, тобто вони їм показували, як потрібно працювати от в надзвичайних ситуаціях. Як, знаєте, нічого не злякатися, робити свою справу і робити її якісно і швидко. Тому, я вам скажу, наші аварійні служби вже всі загартовані і готові працювати, і готові повертати нам з вами і світло, і воду, і опалення, якщо буде така потреба. Лікарні, заклади освіти, там, де, да, є працівники, працюють люди, а перш за все, вони мають бути забезпечені або генераторами, або от саме інформаційною такою довідкою, що робити, коли, скажіть, щодо облаштування цих закладів. У нас, коли сталося такі відключення середу-четвер, то всі лікарні автоматично, всі стаціонари, да, всі автоматично перейшли на генератори. Звичайно, це не означає, що у коридорі світло, да, але для того, наприклад, щоб у пологовому, щоб прийняти пологи, потім у відділенні хірургії, у стаціонарах, де люди лежать, да, там було світло. І, звичайно, вони не освітлювали все підряд у лікарні. Тобто були якісь приміщення, які не потребували світла в цей час, але всі важливі відділення, вони всі були з освітленням. Це справді дуже радує. Ми бачили в соціальних мережах, до речі, коли ще не налагодили світло. Ну, переключення, мабуть, відбувалося. Лікарі, хірурги, які проводили операцію просто з ліхтариками. І мені здається, наші медики просто готові на все. І можуть все створити чудо, саме це вони роблять кожного дня. І наостанок, пані Наталія, про нашу згуртованість. Вкотре
про це треба говорити, бо треба готуватися? Ну, я скажу свою особисту думку. Я от вважаю, що коли вони нам відключають, вони нам через них, вірніше, у нас відключається світло, вода, опалення. Тобто вони думають, що зараз ми опустимо руки, скажемо, ой-ой-ой, все, ми здаємося. А насправді ні. Бо в цій ситуації у нас включається, знаєте, такий новий режим спротиву. І ми боремося ще з більшим запалом. І вони не зрозуміли і вже ніколи не зрозуміють головного, що українців неможливо зламати, і що українці єдина нація, що українці в складних ситуаціях гуртуються ще більше, і що українці, мені здається, навіть що от від 24-го багато українців відкрили самі себе для себе. Вони зрозуміли, на що ми здатні. Вони, я маю на увазі, українці. Тобто ми відкрили такі нові можливості у себе, і ми зрозуміли, що ми можемо все заради себе і заради нашої країни. Тому зламати нас неможливо, ми продовжуємо боротися, і все було, є і буде Україна. Слава Україні! Героям слава! До речі, буквально в суботу ми згадували та шанували пам'ять загиблих та постраждалих, ненароджених від Голодомору. 90-ті були роковини з 1932-33 року. Власне, це не Голодомор, а геноцид. І такі ж спроби, і геноцид зараз ми бачимо сьогодні. Але сьогодні ми набагато сильніші, і сьогодні ми інші, так. І сьогодні нас точно ніхто не зупинить. Так. Дякую вам за спілкування. Дякую. Я нагадую, що сьогодні наші гості була Наталія Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської АВА. Говорили про ситуацію на Дніпропетровщині, як пройшли вихідні, про енергетичну систему, так, в нашому регіоні, і про, що важливо, згуртованість. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті, телеканал відкритий, відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть нам, пишіть, пропонуйте героїв, теми про волонтерів, адже нас дуже багато, нас гідних, нас сильних і про тих, про кого треба знати, треба розповідати. Тож чекаємо ваш зворотній зв'язок. З вами була Анна Гребенчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».